Відразу після шоу «Голос країни» п'ятого сезону, я був в команді Тіни Кароль, вийшов трек «Адреналін». Це був мій перший сольний трек в моїй творчій кар'єрі. І ви знаєте, ми відзняли на нього відеокліп, вийшла україномовна версія, російськомовна версія цього треку. Потім вийшов ремікс, тобто повний сервіс-пак ми видали людям на розрив. І ти знаєш, дуже приємно було, що люди залайкали, тому що Трек потрапив в конкурс «Український формат», ми зайняли призове місце, і радіостанція, пісня звучала на всіх радіостанціях України в результаті. І це мене дуже сильно змотивувало на той момент, і знаєш, отак все взірвалось, і ми почали рухатися по стежці шоу-бізнесу дуже впевнено вперед, і на даний момент вже маємо більше 4 релізів. Ти знаєш, звісно, що всі, от тому, що я маю на даний момент в себе в рюкзачку там за спиною, я завдячую всім своїм крокам попереднім, які я зробив. І ти знаєш, я тобі скажу, там дуже часто питають, там ти не жалкуєш там про щось, а от якби була можливість щось змінити, що б ти змінив, нічого б не змінював, тому що ні про що не жалкую, тому що це мій досвід, це моє життя, це мій вибір в конкретний етап мого життя, який я поважаю, тому що я поважаю себе, я поважаю свій вибір, який я робив. Тому мені спрацювало на руку. Я задоволений, щасливий долі. Дякую Святі Майонезу, що ви мені допомогли потрапити на ту сцену і там розірвати всіх, кого я зміг розірвати. В Києві люблю більше нічний Київ, ніж денний, тому що в нічному Києві можна більше побачити краси реальної. Люблю гуляти дуже сильно містом. Обожнюю київські парки, обожнюю архітектуру. Вночі? Вночі, так. Да. Парки? Так. Да. Реально люблю. Мені казали, у мене в Голосіївському якийсь лисий маньяк. Я знаю, хто це. До речі, в Голосіївському парку я ще не був. Не був, приходься? Ні. Якщо тебе лисий маньяк зіб'є зранку, бігаючи, це я. Це будеш ти. Ти на спорті, да, такий? Розсікаєш там. Це да. Ого, тобі не... А нормальна там дорога у вас на Голосіївську? Нормально. Нормально? Не жалко кросівки? Ні. Окей. Ні, мені дорогу не жалко. А, я понял. Друзі, якщо ви приїхали в Київ і хочете співати і танцювати, знаєте, що вам треба робити? Співати і танцювати. Все дуже просто. Но ніколи не чекайте від долі подарунків. Я вам скажу це зі свого власного досвіду, тому що всі ці подарунки, це які здаються вам подарунками, особливо, що стосується творчої сфери, це насправді потім така, як це кажуть, моментальний бумеранг настигне вас, що вам потім прийдеться віддати ще більше. Тому я вам бажаю побільше сил, енергії, наснаги, усвідомити себе як творчу одиницю. Для цього, шановні, якщо ви не любите читати, як я, слухайте багато аудіокниг. І коли ви зрозумієте своє призначення, свою ціль в цьому шоу-бізнесі українському, вам все вдасться. До тих пір, поки ви не будете розуміти, на що ви прийшли в цей світ, то все і так і буде. Срали мазали, постійно мляпали. Тому я вам бажаю не мазати і не ляпати, а робити нормальні пісні і рухатися до своєї мрії вперед. І якщо ви будете це робити від щирого серця, обов'язково знайдуться люди, які вам допоможуть, правда? Правда. І ситуації, які будуть сприяти вашому розвитку. Ось так.